Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Симонюк. Сьогодні спілкуємось з Наталією Чернявською, начальником служби у справах дітей Кіровоградської облдержадміністрації. Наталія Сергіївна, вітаю вас. Доброго вечора. Дуже важлива тема у нас сьогодні для розмови. Це тема дітей, які знаходяться під опікою служби вашої. Це діти, що опинилися у складних життєвих обставинах, діти, позбавлені батьківського опікування. Скільки нині, ось на кінець 2017 року, знаходиться таких категорій у нас на Кіровоградщині? На території Кіровоградської області у нас проживає 2292 дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. І 2983 дитини-сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування. Це достатньо багато, це майже 2% від загальної кількості дитячого населення. Тобто, в принципі, у нас щороку кількість дітей даних категорій є сталою. Вона і не зменшується, і не збільшується. Вона є сталою. Яким чином вдається виявляти ось такі категорії дітей? Якщо з дітьми-сиротами зрозуміло, то ось діти, яких батьки не надто відповідально ставляться до своїх обов'язків, як вам вдається ось фіксувати такі випадки, знаходити цих дітей? У нас є наші помічники. Це працівники соціальних сфер, які відповідно до чинного законодавства протягом доби, якщо в них є така інформація, вони повинні повідомляти службу у справах дітей. Це і сільські ради, це і школи, це і лікарі, це і соціальні фахівці, які працюють на території сільських селищних рад. І це і також наші рейди. І відповідно до доручення голови обласної державної адміністрації у нас в області щотижня, двічі на тиждень проводяться рейди спільно з працівниками освіти і спільно з працівниками поліції. Коли служба у справах дітей проводить рейд, то тоді обстежуються сім'ї, тому що інколи до нас також доходить інформація. Дуже багато інформації ми отримуємо по телефону. Від анонім люди не хочуть казати, що я такий-то хочу вам сказати таку-то інформацію. Вони не кажуть не прізвище, це анонімний дзвіночок, але на анонімні дзвіночки ми також реагуємо, виїжджаємо і перевіряємо. Це і дискотеки, це і вокзали, тобто місця, де збираються наші діти. Як потім в подальшому складається доля дитини, якщо ось вона попала під вашу сферу впливу? Дитина, якою опікується служба у справах захисту дітей, в чому ця опіка вона здійснюється? По-перше, ми працюємо як з дитиною, так і з батьками. Коли у нас така сім'я перебуває на обліку, ми передаємо таку інформацію до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які працюють з цією сім'єю, вони беруть родину під соціальний супровід, допомагають. Якщо в більшості випадків, чому родина потрапляє в складні життєві обставини, тому що її не розповіли і не навчили, або вона потребує контролю за тим, як вона виконує свої батьківські обов'язки. Є такі випадки, коли вже батьки зловживають спиртними напоями або наркотичними речовинами, і тут у нас іде виключно позбавлення батьківських прав. А якщо з родиною можна працювати, з нею працюють спільно служба у справах дітей і центри соціальних служб. У нас є в області, працює обласний заклад, центр соціально-психологічної реабілітації дітей. У нас працюють психологи. Ми зараховуємо дитину як на денну групу, так і на цілодобову. І працюють наші психологи не тільки з дитиною, але й з батьками. Це наша умова. І коли при закінченні вже роботи психолога, психолог дає рекомендації і батькам, що треба, як треба виховувати дитину, і соціальним фахівцям, і нам в подальшому, що можна зробити ще з цією родиною, щоб не довести до позбавлення батьківських прав. Я так розумію, що на час ось цієї роботи дитина іноді вилучається, так, з сім'ї? Так, на сьогоднішній день, я вказую, у нас є центр, якщо є така необхідність, дійсно, дитині загрожує ця родина, загрожує життю та здоров'ю, тому таку дитинку влаштовуємо в Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Але на сьогоднішній день у нас є, розвиваємо ми такі нові форми влаштування, як патронатна родина. Патронатна родина, яка, я сподіваюся, в подальшому стане альтернативою і притулкам, і центрам, і інтернатним закладам, куди можна буде влаштовувати дитину відразу з родини, без позбавлення батьківських прав. І коли патронатна родина
і служба у справах дітей центру працює із дитиною і працює з батьками на повернення дитини в родину. Угу. А ось, ну, хотілося б зупинитися на цьому питанні про патронатну родину, але трішки пізніше. Хотіла ще уточнити таке питання, коли дитина повертається вже до своїх біологічних батьків, чи відслідковуєте якось її долю, чи моніторити ситуацію? Звісно, якщо дитина повертається в родину, то родина і в подальшому перебуває на обліку служби у справах дітей, поки вже комісійно, залучаючи громадськість і сільські, селищні ради, не приймається рішення щодо зняття дитини з нашого обліку. І ось це нововведення від держави – патронатна сім'я. Що це мається на увазі? Хто може стати патронатною сім'єю, які кандидати можуть на це претендувати, і яким чином вони здійснюють опіку над дітьми? Патронатною родиною можуть бути або одинокі особи, або сім'ї, які пройдуть відповідне навчання. Навчання дуже тривале, це люди з вищою освітою, які повинні мати будинок, умови. Ось при цьому ці люди, якщо вони проходять навчання, вони зараховуються на роботу, з ними укладається договір, і вони йдуть як соціальні фахівці центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Mm-hmm. Тобто їм виплачується заробітна плата. Заробітна плата досить непогана, це біля 11 тисяч гривень. Дитина там перебуває від 3 місяців до півроку, і треба розуміти, що це не статусна дитина. Це дитина, яка прийшла з складної сім'ї, складною долею. Це як швидка допомога. Туди дитинку можна влаштувати протягом 24 годин. Угу. Тобто немає такого, що сьогодні я працюю, а завтра я не працюю. Тобто люди повинні бути готові до того, що до них привезуть дитину вночі, і вони будуть зобов'язані прийняти цю дитинку і з нею працювати. Но патронатна родина не залишається сама. Під кожну патронатну родину служба у справах дітей створює мультидисциплінарну команду із працівників школи, лікарні, служби, центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Складається план роботи як з дитиною, так і з батьками. Коли дитина влаштовується в патронатну родину, дитина продовжує вже навчання, можливо, в іншій школі, якщо до своєї школи їй далеко. Але дитина живе тим життям, яким вона і жила раніше, але тепер під контролем людей, які пройшли відповідні навчання, отримали і медичну, і психологічні, і медичні знання, і знання соціальної роботи. От це люди, які фахові люди. Сподіваюся, що до кінця цього тижня дві патронатні родини в Олександрівському районі будуть створені. Угу. Я так розумію, це люди, вони проходять спеціальне навчання? Так, да, вони проходять спеціальне навчання. Навчання дві наші сім'ї проходили на базі Харкова, там проводились навчання. Потім люди, які проводили навчання, приїздили до них додому і проводили з ними навчання на базі їх родин окремо. Спочатку на базі однієї родини, потім на базі іншої родини, для того, щоб побачити все ж таки внутрісімейні відносини. Тому що коли людина публічно виїхала в іншій якійсь аудиторії з іншими людьми, вона і поводить себе по-іншому. А коли вона вдома, вона може вести себе по-іншому. Тільки коли прийшли ці навчання, їх було 10 занять, вони вже отримали позитивні рекомендації. В принципі, люди готові прийняти дітей в родині, в патронатні. Поряд з цим існує у нас вже більш тривалий час ще одна форма виховання дітей – це дитячі будинки сімейного типу. Наскільки розповсюджена практика у нас в області і наскільки ефективним є виховання дітей ось у такій формі? У нас є прийом дитячі будинки сімейного типу. У нас їх на території області 47. І в нас є поряд з прийомними, з дитячими будинками сімейного типу, прийомні сім'ї. Їх у нас 207, у нас 715 дітей охоплено даними формами сімейного виховання. Це вважається сімейні форми виховання. Відрізняється прийомна родина від дитячого будинку сімейного типу кількістю дітей. Прийомна родина – це родина, яка взяла на виховання до 4 дітей. А дитячий будинок сімейного типу – це родина, яка взяла на виховання від 5 до 10 прийомних дітей. Ось, це форма, яку також підтримує держава. На кожну дитину, яка виховується в прийомній сім'ї дитячому будинку сімейного типу, держава щомісячно виплачує кошти загальною сумою 2 прожиткових мінімуми. При цьому
І в зв'язку з тим, що батьки-вихователі і прийомні батьки не є родичами цих дітей, вони є сторонні особи, які також пройшли навчання, отримали знання і вирішили створити все ж таки на базі своєї родини прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, держава виплачує їм грошову винагороду за те, що вони взяли дітей на виховання. У нас є найбільше розповсюдження модель виховання сімейного, в нас все ж таки є опіка. Опіка – це коли в родину беруть родичі, близькі. Бабуся, дідусь, тітка або дядя. І в зв'язку з тим, що все ж таки тут є родинні зв'язки, тут грошова винагорода батькам не виплачується. Угу. Маємо ще гарну новину таку наприкінці року. Держава виділила кошти вперше, якщо я не помиляюсь, на будівництво або купівлю житла для категорії дітей, якими ви опікуєтесь. Скільки коштів отримала Кіровоградська область і чи є вже якісь, можливо, напрацювання в цій роботі? Так, ви абсолютно праві. В цьому році вперше з державного бюджету була виділена субвенція місцевим бюджетам на придбання дитячого будинку сімейного типу або на соціальне житло для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В нашу область надійшли кошти загальної суми 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Ми вже відпрацювали, вже було засідання комісії. В цьому році до кінця року ми купуємо 3 будинки для дитячих будинків сімейного типу. Сім'ї вже підібрані. Одна із родин по місту Кропивницькому – це наші переселенці з Луганської області, які переселились до нас. Вони зараз виховують 7 дітей. Ми їм купуємо будинок. Дві інші родини – це Кропивницький, Ануфрівський район. Це прийомні сім'ї, які відпрацювали деякий час, і на базі яких будуть створені дитячі будинки сімейного типу. Придбання цих 3 будинків дасть можливість нам забрати шкіл-інтернатів ще 13 дітей, довлаштувати в дитячі будинки сімейного типу. Крім того, в цьому році ми купуємо 5 соціальних квартир для осіб із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це Долинка, місто Олександрія. І 5 дітей будуть забезпечені житлом. Ну, дуже гарні новини маємо наприкінці року. Я вам дякую за інформацію, яку сьогодні мали змогу почути. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з Наталією Чернявською, начальником служби у справах дітей Кіровоградської облдержадміністрації. Залишайтесь з нами. До побачення.